Я вітаю всю нашу велику помаранчево-чорну родину. Ми тут, у Словенії, на зборах і продовжимо працювати. Героєм нового випуску рубрики «Крак'ю» сьогодні стане нападник нашої команди Данило Сікан. У вас за цей весь час зібралося чимало запитань для нього, особливо після його результативного та вдалого сезону. Тож ми обрали найцікавіші запитання, і прямо зараз він буде на них відповідати. Даниле, привіт! Привіт! Я думаю, що суть проєкту «Крак'ю» ти знаєш. Наші вболівальники поставили тобі різні запитання, ми обрали найкраще з них, і прямо зараз ти будеш на них відповідати. Добре. Оскільки ця рубрика безпосередньо пов'язана з нашими вболівальниками, то цілком логічно, якщо, по-перше, я запитаю дещо. Продовжу речення. Вболівальники для мене – це? Найголовніше в футболі. В чому, на твою думку, сила та особливість вболівальників «Шахтаря»? Дух, підтримка і віра в команду. Круто. Ми будемо йти поступово. І перше запитання від вболівальника Дуб'яка Арсена з міста Кіцмань. Якими були твої перші кроки у футболі? Але також я хочу зробити невеличку ремарку. Твій товариш Юра, який працює в клубі реабілітологом, попросив і сказав, що ти можеш розповісти дуже цікаво, з гумором, як ти вмієш. Тому розповідай поступово, але з гумором. Як ти до 4 років спочатку ріс з котами, наскільки я розумію, та була ні, така? Ні, це так було в общому такому крузі, і ми так шутили, що там я ріс там з бабусею з самого дитинства і грав в футбол у себе у дворі. Так, звичайний хлопець з району, і там грав, як і всі, футбол. І більше всього я займався там всім, напевно, окрім футболу. І десь в років 9-10 я вже сам пішов на футбол. І в Житомирі це було. І вже почав займатися, там десь рік там тренер попросив прийти, щоб прийшли батьки. Прийшла бабуся на той час, бо мама працювала тут за кордоном. І вже потім я займався в Житомирі тільки футболом. Вже в мене не було там танців, якими я займався, малюванням, гітарою. Різностороння особистість. Так, так. І потім прийшов час диспансер проходити, медосмотр. І я його не пройшов. У мене були проблеми з серцем. І я зробив там паузу на кілька місяців. І після того знову пішов, ну, переросло так з віком. І після того знову пішов на футбол і займався вже потім Карпати, Шахтар і так далі. Ти зараз згадав про Шахтар, тому у нас є запитання на цю тему від Олександра. Розкажи про перші відчуття, коли ти дізнався про те, що тобою цікавиться Шахтар. І згадай той період, коли ти перейшов до цієї команди. Звичайно, був радий тим, що мною цікавиться Шахтар на той час. Я хотів спробувати себе в Європі. На той час в мене була пропозиція, так сказати, з Хофенхайма, з Німеччини. І я тоді з'їздив на просмотр. І там трішки така дискусія вийшла з Карпатами, і в мене не вийшло туди перейти. І я був трішки так розлючений на це. І в мене завжди був дуже, дуже добрий такий варіант з Шахтарем. І мене дуже тоді на той час хотів Пауло Фонсека. І сам Шахтар, і це мені дуже подобалось. І я не міг їм відказати просто в цьому моменті. Це дуже такий великий клуб, в який багато хто хоче з молодих футболістів попасти. А чи відвідував ти колись матчі Шахтаря як вболівальник? Це запитує Ліза із Запоріжжя. Ніколи не відвідував. І не вболівав в дитинстві? Вболював. Вболював. Було Динамо Шахтар, у мене був дідусь, який вболював за Шахтар. І завжди я також підтримував так Шахтар. Мені подобалось. І я, мабуть, пам'ятаю якийсь день, коли дідусь їздив навіть на матч в Київ. Але я не знаю, я так на футбол дуже мало часу ходив в себе. В Житомирі не було такого футболу. І перший раз, коли я пішов на футбол, це, мабуть, напевно, Карпати, коли я вже був там. І, мабуть, я там і перший раз і пішов на матч Карпати-Шахтар. І я пам'ятаю, ще Шахтар виграв 5-1. Є запитання від цієї ж вболівальниці. Що для тебе значить Шахтар?
Це дуже великий клуб, це велика сім'я, яка завжди допоможе, яка завжди тебе підтримує. І це дуже великий клуб з великими амбіціями і великими задачами. Давай тепер трішки зануримося саме у спогади. Наступне запитання також від цієї ж вболівальниці, вона дуже активно тобі ставила запитання. Чи пам'ятаєш ти свій перший гол та дебют? В яких матчах це було? І згадай свої емоції на той момент. За Шахтар. За Шахтар. Звичайно, пам'ятаю. Свій перший гол забив офіційному матчі проти Маріуполя. Перший дебют в мене був проти Карпат. Це тоді був тренер Каштру, а перший гол забив з Дедзербі. Які емоції були? Ти, звичайно, завжди задоволений, дуже радий цьому, бо це дуже велика подія для тебе, твого життя, що ти добився, так можна сказати, такого рівня, вийти за першу команду, а потім ще й забити за неї. Як тоді святкував, так кому присвячував цей гол, пам'ятаєш? Присвячував своїй родині, своїй коханій дівчині. А який сезон для тебе був найкращим та найпам'ятнішим? Сезон 22-23 або сезон 23-24? І це запитання від Ярослава із Києва. Напевно, складне запитання. Складне запитання, розумію. Що і перший сезон. Ти можеш пояснити конкретно про один і про інший. Дуже важливий був сезон. Бо в нас не було, так можна сказати, не було команди, не було ким замінити тих гравців, які грали. І нам це вдалося. Йовічевич возглавив команду і поставив правильну гру, поставив всі гравці на своє місце, там, де хто і повинен знаходитись. І я думаю, дуже хороший сезон для нас був. І цей сезон, з яким ми почали з Патріком, він був дуже тяжкий спочатку. Було мало таких недорозумінь, але ми справились, і це дуже важливо. І ми виграли кубок, перший кубок після повномасштабної війни. Я можу сказати, що другий сезон, можливо, такий важчий і важливіший був. Знаєш, якщо говорити саме про тебе, то для тебе сезон 23-24 вийшов просто неймовірним. Який гол в цьому сезоні для тебе став найзначнішим та найважливішим? Це запитання від Василя Кнута зі Львова. Ну, я думаю, в Барселоні однозначно. І дуже важливий гол був проти Зорі, коли ми виграли 2-1 у Львові. Ти зараз згадав свій гол в Барселоні, по суті, реально не кожного дня забиваєш такому опоненту. Тому наступне запитання від Матвія із Харкова. Які саме у тебе були відчуття, коли ти забив такому футбольному гранду, як Барселона? Трішки так і не вірилось, що я міг забити, бо коли забиваєш такий гол, він дуже важливий. І тим паче перший гол 1-0, і ми вже ведемо, у нас дуже великі переваги в цьому матчі. Ми граємо вдома. І зараз з цим варом, коли забиваєш гол, ти завжди думаєш, що може щось статися, що цей гол не зарахують. І ти думаєш, блін, будь ласка, хай цей гол зарахують. Ну, на той час так не було ніяких перевірок, і цей гол був чистий і дуже класний для нас. Тоді ми набрали рекордну передачу і дуже крутий гол. Особисто для тебе Ліга чемпіонів у 2023 році стала, напевно, незабутньою у зв'язку з тим, що ти багато назабував, як то кажуть. Тому є запитання від Марії Кушнірової з Дніпра. Як ти оцінюєш свій виступ в Лізі чемпіонів в минулому сезоні? Я думаю, дуже добре, окрім першої, напевно, гри. Перший гриб спорту. Спорту. Так, я її трішки там провалив, можна сказати. І, але на цьому життя не зупиняється, і потрібно тільки працювати над собою і прогресувати. Я не зупинився, і десь повернулась мені трішки так удача. Я дуже вдячний за це. Останнє запитання, пов'язане із Лігою чемпіонів 23-го року. Пригадай свої емоції після того, як ти оформив дубль у ворота бельгійців. І це запитання від Богдана з Донецька. Це був такий камбек, який ніхто, напевно, не вірив. Перший тайм нас просто переграли, напевно, і ми навіть не могли подумати, що ми можемо повернутися в гру. Але якось вийшли з другого тайму, друга команда, і
перший гол, другий гол, там заробив штрафний і ще Ярик Рак забив цей штрафний. Потім пенальті на останніх хвилинах, яке не забив Вандервілля. Це дуже шикарний і шалений такий матч. І дуже шикарні, шалені емоції. Це дуже класно було. На всіх нас в новому сезоні чекає новий формат Ліги чемпіонів. Тому запитання від Марка зі Львова. Які очікування від майбутнього формату Ліги чемпіонів? Прокоментуй цю нову систему. Більше матчів, більше шансів десь себе показати у цьому плані. Нічого не знаю, як все буде це відбуватися. У нас і так тяжка завжди ситуація з цим виїздом і іграми потім в УПЛ. Будемо пробувати, будемо старатися. Ось, до речі, про УПЛ. Є дуже таке цікаве запитання від Богдана із Млинова. На твою думку, наскільки змінився рівень чемпіонату після початку повномасштабної війни? Та чи може наш чемпіонат у перспективі повернутися до рівня золотих часів УПЛ? Ну, це такі трішки специфічні питання, бо ті часи золоті, які були раніше, я не можу так назвати, що прям вони такі золоті для когось. У нас так же само ми показуємо дуже хороший футбол. Зараз трішки футбол помінявся і просто що дуже важко грати в такий час. Там десь в тебе може бути проблема в сім'ї, про яку ти не можеш розповідати. Там десь тривога, з якою ти не можеш там нормально розвиватись, нормально жити. І так у всіх людей в Україні. Це не тільки футбол, це будь-який вид спорту. Це дуже важко. І ми стараємось, як і всі люди в нашій країні, і живемо в такий час ми нічого не можемо зробити, нам залишається тільки жити і працювати над собою. Є ще одне запитання від цього вболівальника, але спочатку я тобі прочитаю, що він написав. Твій прогрес помітний незброєним оком. Дуже тішить, як ти працюєш над собою, розвиваєшся та зростаєш. Така для тебе підтримка від нього. Дякую. Хто найбільше посприяв твоєму прогресу у грі та впевненості при реалізації гольових моментів? В цьому моменті ти можеш тільки сам собі посприяти. І це все така психологічна гра. Коли ти в хорошому настрої, ти в хорошій команді, ти розумієш, що від тебе хочуть, і, звичайно, ти будеш прогресувати. Тобі тільки потрібно працювати, з кожним днем додати все більше і більше. І все буде. Як ти не можеш, коли ти нічого не робиш, ти не можеш потім виходити і забувати. Ну, я точно, може, ну, є звичайно таланти, які виходять, нічого не роблять, виходять, забувають. Я не можу, мені треба постійно кожного дня працювати над собою, з командою, щоб потім виходити і забувати голи. І я це робив просто і не зупинявся, завжди вірив в себе. І у мене була дуже велика підтримка, це моя сім'я і дівчина. Тобто в твоєму випадку більш акцент зробив в твоєму зростанні не талант, а саме плідна праця? Я думаю, так. Назви три якості топового нападника, на твою думку. Це запитання від Басанка Артура. Гольове відчуття, швидкість, розуміння гри, відкривання, там, відчувати партнерів. Думаю, все. А назви три найсильніші свої сторони. Пресинг, удар і відкривання за спину. Напевно, все. Ну, три. Ми зараз поговорили про твої хороші сторони, але також є запитання від Дениса з Донецька. Він запитує, в яких якостях, як форварду, на твою думку, тобі треба додати, щоб вийти на більш високий рівень. І де ти бачиш своє майбутнє через 3 роки? У всьому потрібно додавати з кожним днем, я рахую. Ти не можеш там на позиції нападаючого дуже добре там грати головою, але ніяк не грати ногами. У всьому тобі потрібно з кожним днем вчитися чомусь. І я стараюсь в цьому робити, десь дивитись свої відрізки там гри, аналізувати. Фізично так само в залі дуже сильно працюю.
через 3 роки я не знаю, як все буде, бо найголовніше – це у нас перемога, перемога наша загальна над країною-агресором. Кілька запитань тому ти казав, що також важливо мати психологічну стійкість, як то кажуть. Є запитання від Саші зі Слов'янська. Як ти реагуєш та справляєшся з критикою? Тому що всі ми пам'ятаємо часи, коли вболівальники обурено писали дещо про тебе. Так. І для тебе це був непростий період, але ти з таким сильним характером з цим впорався. Ну, це такий період, він може бути у кожної людини, не тільки, наприклад, у футболі. Там. Ну, це будь-який вид спорту, це завжди пресинг такий з боку вболівальників. І, звичайно, у нас він також на якомусь там рівні високому, можна сказати, пресинг він вболівальників. І так само можна сказати про чемпіонат Англії. Там просто вбивають гравців максимально. Ну, на це не потрібно звертати увагу. Я стараюсь просто не читати ці коментарі, не реагувати. Я б розумів, якщо б до мене підійшов би в житті людина і просто сказали б мені оце в лице, це було б дуже смішно, бо ну, був би може якийсь словесний, може потім конфлікт, але я б йому об'яснив би. Чому так, і він би зрозумів би, і більше би з таким питанням до мене в житті не підходив би і не казав би цьому. Це нормально, це емоції, мене так само я можу на когось там наговорити, і це емоції, це нормально, я розумію. А наступне запитання від Андрія із Києва. В якому європейському чемпіонаті ти хотів би пограти, ну, якщо, наприклад, відбувається трансфер у випадку з тобою? І як ти вважаєш, де зміг би ти найкраще проявити свої сильні якості? Тобто, який чемпіонат більш під тебе? Я б хотів спробувати себе, наприклад, в Італії або в Англії. В Англії всі хочуть грати. Я б хотів би для початку спробувати в Італії, наприклад. Це дуже силовий такий футбол, і там потрібно готувати себе до кожного дня на всі 200%. Якщо тут в УПЛ ти готуєшся там на гру і перед грою на всі 200%, там кожен день, бо там дуже велика конкуренція. Там потрібно не тільки грати своїми найкращими якостями, там потрібно грати головою, розуміти, що від тебе хочуть. І це дуже великий крок. Проти якого захисника було найважче тобі грати? І це запитання від Давида з Донецької області. Ну, таке дуже тяжке питання. Можеш називати кількох. Ну, Рак, Араухо з Барселони. І, напевно, Пепе. Коротко, але поясни, чому саме ці 3 захисники. Рак дуже хитрий, такий хитрий лис. Рухо дуже сильний, він такий моцний парень. І ПП опит. І все. Якому голкіперу мрієш забити голи? Це запитання від Аркадія Санича з Донецька. Та немає такого голкіпера, якому я мрію забити гол. Є команди, там якийсь голкіпер, немає. В якій команді хотів би забити гол? Хотів би забити Реал. Найкращі команди Манчестер Сіті. Найкращим завжди нападник хоче забувати всім, але найкращим командам це краще всього. Бо ти тоді показуєш свій рівень, і це запам'ятовується ці голи. Звичайно, коли я, наприклад, забив Барселоні, ми ще виграли 1-0. Це запам'ятовується на все життя цей гол і ця перемога. Але все одно, якщо ми будемо зараз говорити конкретно, то проти якого футболіста ти хотів би зіграти? Це запитання від Архипа з Києва. Проти Месі. Проти Месі. А тепер у нас є короткі запитання, і ти можеш лаконічно відповідати. Марко Тимчишин зі Львова запитує тебе, хто твій кумир? Кумир? Кумири, напевно, змінюються з віком. Змінюються, так. Мені дуже подобався в дитинстві Зідан. Зараз мені подобається Холанд своєю грою. Ну, і Месі, звичайно, і, напевно, всіх і багатьох. Аркадій з Донецька запитує, про автограф якого футболіста ти мріяв у дитинстві? Зідан. Хто твій улюблений співак?
Майкл Джексон. Неочікувано. Чому він? Дуже любив в дитинстві. Танцював навіть, напевно, да, під нього. Танцював. У мене дуже було б таких не плакатів, була така картина, така переливається там, де він рухається. Був Кресний мені привіз з Чехії такий альбом. Він десь його там знайшов, так як можна сказати, на барахолці. І там був автограф його навіть. Ого. У мене він ще є вдома в Житомирі. А яка перша футбольна форма була у тебе у дитинстві? Шевченко. На що ти витратив першу зарплатню професійного футболіста? Це запитання від Аркадія Санича з Донецька. Макдональдс. Професійно? Професійного. Професійно. А Макдональдс це було що? Ні, професійно це була в мене така стипендія перша. Ага, стипендія була витрачена на Макдональдс. На Макдональдс, а якщо говоримо професійна... про зарплатню? Блін, я не пам'ятаю. Напевно, купив собі MacBook. Який гол запам'ятався тобі найбільше? Це запитання від Дмитра із Харкова. Моя кар'єра. Чи в сезоні? Загалом, загалом, за всю твою кар'єру. На Барселоні. Барселоні. І ще за збірну України. Улюблений вид спорту, окрім футболу? Це запитання від вболівальника Мартіна. Я не знаю, з якого він міста. Та нема такого. Я люблю всі види спорту, якщо чесно. Бокс, баскетбол, теніс, бокс, все? Да, все, все. Максимально. Але, напевно, бокс все ж таки більше, ні? Ні, ні. Та бокс, ну це не такий прям вид спорту. Я ж не можу з друзями, ой, йдемо побоксируємо. Ну, я можу сказати, йдемо в баскетбол пограємо там і ще щось, а що? Та, ну, не знаю, всі види спорту, напевно. Все, що є, ну, от, наприклад, якщо ти приїжджаєш, от у нас така ситуація на збори, там є теніс, все. Ти любиш теніс, цілі збори. Там є баскетбол, ти любиш баскетбол, всі збори, ну, таке от. Улюблене блюдо — це запитання від Платона із Києва. Борщ. Борщ. Хай буде борщ. Салом з чесником. Салом з чесником. Все як треба. Патріотично. Добре. А що ти любиш робити після важких матчей та насичених тренувань? Це запитання від Іллі з Рівного. Частіше всього просто відпочиваю вдома. Можливо, можу сходити кудись в ресторан відпочити. З сім'єю так само, з друзями. А чи граєш ти в комп'ютер і твоя найулюбленіша гра? І це запитання від Олександра з Полтави. Я трішки готувалася, тому я знаю відповідь на це запитання, але ти відповідай. Контр? Ну, Counter-Strike, так. Ну, на даний момент так, Counter-Strike. Які ще любиш ігри? Це, ну, всякі хорори, там, ну, страшні ігри, мені подобаються. Ну, ми більше граємо так кооперативні, так сказати, там, де можна з друзями грати разом. Ну, такі мені ігри дуже подобаються. У нас є невеликий бліц від твого товариша Юри, який працює тут реабілітологом в команді. Це нашим вболівальникам пояснює, хто такий Юра. Counter-Strike або FIFA? Counter-Strike. Зіграти в Counter-Strike або піти в кіно? В кіно. Неочікувано. Зіграти в Counter-Strike або прочитати книгу? Counter-Strike. Зіграти в Counter-Strike або поспати? Поспати. Зіграти в Counter-Strike або провести вечір з друзями? Провести вечір з друзями. В Counter-Strike. А він мені просто казав, що в усіх даних випадках ти будеш обирати Counter-Strike. Значить, він не так добре тебе знає. Ну, Юра трішки такий, він смішний. Він ще погано дуже мене знає. Добре, але погано. Але ще недостатньо. Ще недостатньо. А тепер я хочу у тебе запитати, і також хочу про це дізнатися Максим із Харкова. Як ви взагалі почали спілкуватися з Амілем та Рамілем? Розповідай, тому що хлопці мені розповідали, але цікаво почути твою історію. Блін, я вже не пам'ятаю. Та, напевно, ну, я їх знав раніше. Це такі пацани звичайні, з села, ну, смішні, типу, і мені дуже подобається з ними спілкуватись. Це, напевно, був фільм «Люксембург», і я узнав, що вони там знімались. Я не знав, як вони там виглядали, я чув тільки пісні їхні. Я впізнав їх і дуже хотів на їхній фільм якось там, бо в інстаграмі якось підписались, почали спілкуватись, він мене пригласив на прем'єру фільму. Я такий, блін, задоволений, але тоді не виходило, бо у нас були ігри і виїзд туди-сюди, і я казав, тільки буде шанс, я зразу, ну, поїду. І якось сходив я на фільм, їхній дуже крутий фільм. Всім рекомендую.
І потім я їм написав, блін, дуже класний фільм, вони мене пригласили на стендапи, там, на концерти, я прийшов з ним, ну, дуже круті, класні пацани, дуже мені сподобалось. А яка найулюбленіша пісня гурту «Курган та агрегат» для тебе? Там з Матюком, я не можу сказати. А як вона називається взагалі? Ну, теж з Матюком? Да, я не можу сказати. Ладно, ну, давай, енергія, енергія. Моя енергія. А яку музику ти любиш слухати під час довгих подорожей на матчі? Куран і агрегат або Нордівіжн? І це запитання від Кирила з міста Києва. Нордівіжн. Нордівіжн, це ж таки. Курган і агрегат, вони такі під настрій. Ага. Нордівіжн, вони більш, ну, зі смислом. Це різні жанри такі максимально. Який настрій має бути, щоб слухати курган і агрегат? Веселий більше. Більш веселий. Коли звичайний такий настрій, Nord Division, ну, стабільно так слухаю. Чим саме тобі подобається творчість братів-близнюків? І це запитання від Іващенка Миколи із Харкова. Правдою? Що там в кожній пісні вони розповідають, як все відбувається. У нас є кілька запитань від твоїх товаришів по команді. Перші два запитання від Артема Бондаренка. Перше. Чи знаєш ти значення слова «біль» чи «залізо не гнеться»? Залізо не гнеться. Розкажи, про що йде мова? Що у вас це за жарти такі? Колись був у мене тренер в збірні 2001 року, Палич. І він мені сказав, «железо не ламається», це було давно. І ми, ну, я так запам'ятав цю фразу, і ми завжди сміялися так з хлопцями. І, ну, я завжди просто граю до кінця, ніколи там не вбираю ногу. Так, ну, звичайно, в нормальному, там, коли не просто там у нас розминка, а коли у нас вже футбол і якась іде заруба, то, звичайно, я завжди граю. Ну, для цього вийшло так, ця цитата так сказати. Є ще одне запитання від Артема. Чому на тренуваннях всі проти тебе бояться грати? І чи правда це взагалі? Я не знаю, це не до мене питання. Не знаєш. Чому бояться? Я щось не відчуваю, що хтось боїться. Я кожне тренування отримую більше, і не знаю хто. Наступне запитання від Дмитра Ризника. Яка твоя найкумедніша історія на зборах? На зборах. На зборах. Ну, їх багато, напевно, у вас. Та, блін, дуже багато. Але я так розумію, що є якась найкумедніша, найцікавіша, яку ти нам можеш розповісти. Не можу. Я, ну, навіть не пам'ятаю. От, ну, мабуть, з доставкою. Розповідай. Я просто чекаю доставку вже 11 днів. Зараз? Ні, 12. Так, да. І сьогодні дізнався, що посилку ще навіть не відправили. А у мене вже бут знімає. І в чому ти тренуєшся? Ну, в чому є? Ну, вони, ну, є, вони є. Ні. Бутси вони є, але вони вже дуже в поганому стані. Також поставив тобі запитання Рома Тернов. Для наших вболівальників пояснює, Рома Тернов. Китрумчик. Це адміністратор з форми. Правильно, так. Я пояснюю. Так. Які місця, з яких ти був у Токіо, сподобалися тобі найбільше? Я знаю бекграунд, але ти розповідай, що можеш розповідати. Знову ж таки. Стадіон, на якому ми грали. Лише це запам'яталося? Да. Чому так? Масштабний стадіон. Таких мало стадіонів, на якому я був. Дуже сподобалась підтримка. Іноді незручно, так, коли друзі ставлять запитання, і коли це знаєте лише ви вдвох. Да. Азаров у тебе запитує, скільки голів ти заб'єш на Олімпіаді? Хотілося б якнайбільше, але я вже казав, для мене найголовніше – це перемога команди і перемога для нашої країни. Неважливо, скільки я забив голів, скільки я віддам пасів, хай це буде любий другий гравець, але найголовніше – це перемога для мене. Давай трохи поговоримо про Олімпіаду. Марко Тимчишин зі Львова запитує, чи хвилюєшся ти перед Олімпіадою? Чи є хвилювання? Звичайно, є хвилювання. Це нормально. Це так називаємо мандраж перед цими матчем, коли буває. Ну, зараз за 2 місяці до Олімпіади я ще не хвилююся, звичайно, я про це не думаю. Але перед самою грою це перша Олімпіада в історії України. Це дуже відповідальний і великий турнір
на мою думку. Іван з Мукачева просить тебе пригадати найяскравіші матчі у складі цієї збірної, а також розказати, що посприяло, на твою думку, досягненню здобути путівку на Олімпіаду. Характер, напевно, то, як ми виграли Францію, ми грали як одна команда, дуже гарно відіграли в групі, забрали свої очки, які ми мали були забрати. І з Іспанії трішки не вистачило. Не вистачило в плані організації десь не в самій грі, а до гри. Коли ми чекали в аеропорту там більше 5 годин, коли там Іспанія вже в готелі за півгодини вже були. Ну, десь таке, знаєте, не дуже професійне відношення було. Саме стосовно відновлення? Саме стосовно відновлення, так. Але я рахую, що ми дуже добре грали, особливо перший тайм. Другий тайм, от він, як нам, все не вистачило. Нам і забили такі голи в другому таймі, які не могли ми нічого з ними не зробити. Цей блок про Олімпійські ігри давай підіб'ємо таким запитанням від вболівальника Скрипа. Так, він підписаний в соціальних мережах. Які очікування взагалі у тебе від поїздки на Олімпійські ігри? Ми їдемо туди показувати, ну, представляти нашу країну. І це найважливіше, що може бути. Ми будемо старатися з найкращого боку і представляти там. Данило, що ти зробиш, якщо станеш найкращим бомбардиром УПЛ? Це запитання від Платона з Києва. Але не обіцяю, що ти будеш на лисо стритись, як багато хто каже. Це дуже важливо для мене, звичайно, стати найкращим бомбардиром УПЛ. Ну, але найважливіше, щоб виграла наша команда УПЛ. Завжди команда ставить цілі перед чемпіонатом, не то, щоб я став найкращим, або Трауре, або Егіналдо, або ще хтось Зуб. Ставимо ціль виграти чемпіонат. Там вже як буде, я особливо нічого не буду робити, якщо стану, дякуватиму Богу, що став. Ти за характером більш командний гравець? Так. Що особисто тебе мотивує так багато працювати? І це запитання від Олега Ніщота. Наразі, напевно, це моя сім'я, напевно. І останні 2 роки мене мотивують так само і військові, яких нема вихідних. Якби не футбол, то чим би ти займався? Танцями, походу. Якими саме? Або малюванням. Бальними. Бальні танці? Да. Ти колега, можна сказати. Може бути. Дай 3 поради для молодих гравців, як треба розвиватися та працювати. І це запитання від Басанка Артура. Перша порада, якщо ти, я не знаю, молодий, прям дуже сильно, не думати ні про чого, а просто грати і отримувати задоволення. І якщо десь в підростковому рівні, десь покращувати свої якості, які в тебе є найсильніші. І завжди завжди вірити в себе і в свої сили. Володимир Крот цікавиться у тебе. Чи хотів би ти колись приєднатися до виховання молодого покоління футболістів, використовуючи свої досягнення у футболі? Я б хотів би спробувати. І далі вже я дивився, подобається воно мені чи не подобається. Сергій з Донецька запитує, які у тебе цілі на новий сезон та яку статистику ти очікуєш від себе в новому сезоні, якщо брати максимум? Максимум, ну я не знаю, звичайно, хотілося б більше голів, більше асистів. І задачі у нас всі ті ж, ну всі ті ж самі, перемагати кожного матчу. А яка в тебе основна мета в футбольній кар'єрі, запитує Олексій. Основна мета стати топовим нападаючим. А футбольна мрія? Футбольна мрія виграти, мабуть, Лігу чемпіонів. Всі наші вболівальники дуже старалися тобі поставити цікаві запитання, тому, можливо, ти хочеш зараз до них звернутися, щось сказати, побажати. Дуже дякую за питання. Мені було дуже важко на них відповісти. Дуже такі класні і мені сподобались питання. І слава Україні!
Ми героям слава. Героям слава, одразу кажу. Віримо в перемогу, віримо в нашу ЗСУ. Пишіть коментарі під цим відео, підписуйтесь на клубний канал, і ми розіграємо футболку з моїм автографом. Даниле, зі свого боку, я дякую тобі теж за те, що зміг знайти час тут на зборах, що з нами поспілкуватися. Наразі просто бажаємо тобі успіхів на Олімпійських іграх. Будемо тримати за тебе, загалом за всю команду кулачки і віримо у вас. Слава Україні, ще раз кажу. Дуже дякую. Дякую.